Сьогодні українська діаспора в Австралії налічує 38 тисяч громадян. Про напрямки співробітництва між представниками бізнесу та громад двох держав йшлося під час зустрічі голови обласної державної адміністрації Степана Барни з главою Союзу українських організацій в Австралії Стефаном Романєвим. Голова облдержадміністрації Степан Барна зазначив, що Україна і наш край, зокрема, зацікавлені в поглибленні співпраці з українськими діаспорами в усьому світі. Сьогодні напрямками співпраці є організація відпочинку, проведення спільних фестивалів і форумів, обмін студентами, розвиток туризму. Нам приємно вас бачити як представника, по-перше, української громади Австралія, по-друге, бачити як одного з лобістів України на світовій арені. А по-третє, нам приємно, що ви наш земляк і не оминаєте, як навіть громадянин сьогодні Австралії, питання підтримки нашого Тернопілля. Одночасно хотів би також подякувати вашій особі, всім представникам української діаспори, а також уряду Австралії за те, що вони підтримують і допомагають Україні в цей скрутний час. Голова Союзу українських організацій в Австралії зазначив, що українська діаспора в Австралії бере участь в програмі «Захист патріотів», чим допомагає воїнам АТО. Захист патріотів – це є вивчання і підготовка тих, які йдуть на фронт щодо медичної допомоги, першої допомоги. Ми даємо ті аптечки і через Світовий конгрес українців ми вже через той тренінг прийшло понад 20 тисяч солдатів, волонтерів, тих аптечок видано також 20 тисяч, до кінця цього року буде додаткових 20 тисяч. Тобто, якщо порахувати відсотково, багато з тих, які сьогодні воюють або воювали, перейшли через цю програму. Голова Союзу українських організацій в Австралії детально ознайомив учасників зустрічі з особливостями проведення бізнес-форуму, який планують провести в Мельбурні в кінці листопада цього року. Це є бізнес до бізнес, це є питання вивчення боротьби з корупцією, це є багатокультурність, там є ряд різних речей, які будуть обговорюватися. Ми вчора були в міністра економії та торгівлі, і значить, вони також підтримують цю акцію. Є більше зацікавлення зі сторони уряду і так далі. І якраз сьогодні опрацьовують цю програму, і в неділю буде телеконференція між Україною і Австралією, щоб ті речі полагодити. Основні напрями співпраці – сільське господарство, наука і освіта, енергоефективність, інфраструктура і транспорт. Діаспора підтримує українських студентів, науковців і допомагає їм фінансово. Наш край зацікавлений і в пошуку потенційного інвестора у сфері переробки сільськогосподарської продукції. Голова облдержадміністрації Степан Барна підтримав ініціативу і готовий залучити бізнесменів, зацікавлених у співпраці.